І зараз із нами на прямому зв'язку Юрій Гнат, полковник, речник повітряних сил Збройних сил України. Від нього дізнаємося подробиці нічної атаки на столицю. Пане Юрію, вітаю вас. Доброго ранку, вітаю. Нічна атака на Київ була найбільш інтенсивною за всю повномасштабну війну, за інформацією голови Київської військової адміністрації. Чим рашисти били цього разу? Чи задіювали кинжали? Ну, власне, інформацію вже опублікували зараз на наших ресурсах. Головнокомандувач так теж опублікував вже офіційну інформацію, яка сьогодні є у нас на офіційних наших сторінках. Були застосовані аеробалістичні ракети з 6 літаків МіГ-31К. Знаємо, що це літак є носієм саме аеробалістичних ракет Х-47. Таким чином, 6 таких ракет було спрямовано так у бік столиці, і вони всі знищені нашою протиповітряною обороною. Вже командувач повітряних сил відзначив, довго ж таки, успішну роботу наших зенітних ракетних підрозділів. Ну, крім того, атакували окупанти і з південного напрямку, з кораблів у Чорному морі. 9 крилатих ракет «Калібр» знищено на різних напрямках. Тобто частина знищена на півдні, частина вже знищена по маршруту слідування. Таким чином знищено 9 ракет «Калібр», а також 3 ракети або ж це С-400, або ж ракети «Іскандер-М», там зараз тип уточнюється, ну, летіли вони по балістичній траєкторії. Таким чином противник завдав ударів 18 ракетами різного базування – повітряного, наземного та морського. Крім того, атакували вони ще у ніч, так, на якесь 16 число, атакували шахедами, 6 БПЛА шахед було знищено, крім того, знищено 3 ще розвідувальних БПЛА, які, очевидно, проводили розвідку, повітряну розвідку напередодні оцих от ударів, з'ясовуючи, що і як. Тому робота сьогодні надзвичайно успішна, усі повітряні цілі знищено. Ну і, як бачите, 6 ракет «Кінжал» – це, ну, такий показник, який доволі вражаючий на сьогоднішній день. Вибухи також чули на Чернігівщині та Черкащині. Чи були влучання там? Робота протиповітряної оборони ведеться на різних напрямках. Тут потрібно інформацію уточнювати, тому що це відповідальність повітряного командування «Центр». По маршруту слідування повітряних цілей буде вестись робота усіма наявними там силами та засобами повітряних сил. Тому попередньо ми маємо зараз інформацію оцю, що ми вам надали. Це інформація про те, що знищено і якого типу номенклатури озброєння. Далі ще може інформація десь уточнюватися, плюс-мінус, тому мусимо розуміти, що в режимі онлайн інформацію подавати не так-то просто, тому що будуть викривлені дані. А таким чином зараз інформація, та, що вже оприлюднена, це офіційна інформація щодо знищення повітряних цілей. А якою була мета цієї атаки? Ну, то треба запитатися, мабуть, в окупантів. Київ знов залишається в такому епіцентрі подій, тому що столиця завжди була пріоритетною ціллю для ворога. Ви бачите, скільки вони запускають по столиці. Саме тому Київ такий захищений серйозними засобами протиповітряної оборони, тому що і об'єкти інфраструктури, і інші важливі об'єкти держави завжди будуть в пріоритеті у ворога. Тому тут можна, ну, припущення робити різні, а найголовніше, що знищено власне те, що все, що летіло на Київщину. І треба дійсно подякувати і повітряному командуванню центру, і іншим підрозділам протиповітряної оборони, які зробили цю роботу сьогодні. Дякую вам дуже за інформацію і нашим силам протиповітряної оборони. З нами на прямому зв'язку був речник повітряних сил, полковник Юрій Гнат.